два рішення за 9 хвилин. У Дніпрі відбулася одна з найкоротших сесій міськради. На порядку денному два питання – внесення фінансових змін до минулих рішень та організаційно-кадрові питання. На позачергову сесію зранку 10 лютого зареєструвалися 58 міських депутатів. Майже одностайно проголосували, щоб вирішувати питання блоками. Як і за перше питання – фінансові зміни до попередніх рішень міськради. Дякую, шановні колеги. Сумніви викликало друге питання – кадрове. У ньому, зокрема, пропонували скоротити штат структури на 655 працівників. Депутати фракції «Слуга народу» засумнівалися в пункті 2.2 про затвердження заступників міського голови та керуючого справами виконавчого комітету. Є питання до окремих заступників, тому хочу одразу сказати, що щоб не вийшло так, що ми не голосуємо проти всіх, і за деяких людей ми утримуємося взагалі від блоку 2. Дякую. Добре, це ваше право як депутатів міської ради. А от скорочення штату, за словами міського голови, захід вимушений. Вирішили оптимізувати, переформатувати склади і структуру комунальних підприємств, департаментів тощо. Я не хочу по цьому поводу робити ніяких юрнічних заявлень, тому що ми позбавилися від дармоєдів. Просто життя, вона не стоїть на місці. Где-то мы убрали двойной функционал, где-то мы объединили какие-то коммунальные предприятия, условно, причалы, светофоры, остановки и все остальное. То есть мне было вообще непонятно, для чего это предприятие будет вести отдельный вид деятельности, почему это все не объединить в одно предприятие. Вот как пример, мы их слили 4 предприятия в одно коммунальное предприятие, что позволило нам сократить административный персонал на 27%. Зрештою, в більшості ініціативу голови міста депутати підтримали. За 50 депутатів рішення прийнято. Відтак, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів щодо правоохоронної діяльності став Денис Колесников. Заступницею з питань діяльності виконавчих органів – директорка департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. Заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів щодо цифрової трансформації Костянтин Цепенніков. Щодо скорочень міськраді. Напередодні почали ширитися чутки, що нібито переважно планують скорочувати незайняті вакансії, а не звільняти людей. Так це чи ні, відповіді від голови Дніпра журналісти не отримали. Після традиційного підходу до ЗМІ очільник міста попрощався і пішов. Питання вже не слухав. На наступні сесії готують іще низку оптимізацій. В першу чергу ми будемо сокращати адміністративний персонал. Далі у нас на порядку денному это наведение порядков в ДК, наведение порядков в библиотеках, наведение порядков в спортивных школах. При этом, естественно, не пострадают ни дети, ни читатели. Но эта вся история должна быть упорядочена, потому что она тянет из городского бюджета, для понимания, десятки миллионов гривен.